Всім привіт! Сьогодні черговий вечір після чергового цікавого і важкого дня. І я придумала собі на сьогодні завдання. Насправді, я вже давно його придумала. У мене є цілий список справ, які я хочу зробити, і які я давно вже тримаю в голові, але якось щоразу відкладаю. Щоразу не до цього, і вони весь час нагадують про себе, тому що вспливають в голові, і мене це трохи дратує, і я розумію, що якщо я зараз виконую ці всі справи, не всі, а хоча б якусь частину, то мені стане трохи легше і морально, і буде задоволення, я отримую свій дофамінчик через те, що буде виконана важлива справа. Не буду тягнути, сьогодні мій напарник – це скотч. І на підлозі у мене лежить ціла купа книг, які потрібно підклеїти. І це дійсно важлива задача. Тому що книг багато, ми їх дуже багато читаємо, і вони рвуться. Коротше, через те, що ми одну книжку могли раніше, і зараз бувають дні, коли можемо читати по 5, 10, 20 разів, то книжки зношуються, і, коротше, треба їх підклеїти. І цим треба зайнятися, тому що книжки вже просто розсипаються в руках. Я зараз вам покажу книжку, яка просто вже все. Вона вже вийшла давно з чата, як кажуть, і вона благає просто, щоб її вже якось склеїли. Це книжки ось такої серії. У нас є книжка «Спомісне моє будівництво» і ось така «Потяг дрімотяг». Так ось. Потягу-дрімотягу стало дуже погано, настільки, що він просто вирішив, ну от, так, тут не видно, десь тут. Коротше, він вирішив десь уже, коротше, отак якось, вже все повилітало, всі сторінки повідклеювались. Я не знаю, як так само їх скріплювали, але тут просто... Бідні ці сторіночки, вони вже ледь-ледь тримаються, і це враховуючи той факт, що ці книжки нам привезли у червні місяці десь. Зараз початок вересня, сьогодні який у нас 4 вересня. Тобто і порвалися вони десь через 2 тижні після активного реального читання. І я не знаю, можливо, вони не розраховані на те, що їх будуть багато читати, але ситуація така, ми просто ці книжки відклали, бо вони в руках розсипаються, і треба цим зайнятися загалом. І це я, мабуть, з них і почну, буду підклеювати книжки, і, можливо, щось паралельно розкажу. Я вже так давно не підклеювала книжки, мабуть, волосся заховаю, буду трошки заважати. Мабуть, зі школи не підклеювала. І то у школі, я пам'ятаю, дуже рідко я це робила. Якось все було в обкладинках, все було нормально завжди. А зараз знову треба. Знову треба, але роль вже інша. Раніше це робила мама, тепер мама я. Я це роблю. Так. Я хоча б деякі підклею, а... Основні всі сторінки треба приклеїти назад до форзаця. Я думаю, що варто трохи розповісти про те, чим ми займалися, і що взагалі відбувалося, відбувається. У нашому житті. Хто бачив, той бачив, хто не бачив, той не бачив Сашині публікації. Але хто не бачив, то я скажу, повторюсь, що наше життя, воно
нетипове. Тобто воно не таке, як може у більшості інших людей. І нам довелося адаптовуватись до подій, які сталися конкретно з нами. І ви знаєте, що у нас є донька, у нас є дитина, донька, і у неї дуже рідкісна хвороба генетична. І через це, яка пов'язана з епілепсією, ця хвороба, і наразі це наші основні складнощі, це епілептичні приступи, доволі часті, іноді дуже тривалі. І разом з цим прийшло багато інших факторів. Це і постійне лікування різними методами, тому що класична медицина, вона, скажімо так, не може вилікувати це захворювання. Тобто все, що відбувається, все, що досліджується, це все лише випробовування і, ну, тобто клінічні випробовування або розробки. І на цьому етапі ми хапаємося за будь-яку можливість просто приблизити потенційне одужання. Хоча класична медицина, вона ставить хрест, скажімо так, на дитині і на більшості дітей з таким захворюванням. Тому зараз наш весь фокус – це на лікуванні різними методами, я кажу, на терапії. І, звичайно, класична медицина, протиепілептичні препарати, підбір і дієта. Тобто дуже комплексний підхід, і це забирає багато сил. Особливо, якщо врахувати те, що існує ще інший фактор, це те, що її епілепсія є фоточутливою також. Тобто ми з лютого місяця не виходимо на вулицю взагалі. І літо ми провели закриті вдома. У нас було кілька спроб вийти на вулицю, але це не закінчилось вдало, на жаль. Тому ми закриті вдома і живемо в темряві. Буквально, тобто у нас жалюзі закриті, штори в день, щоб було максимально тепло і щоб сонячне світло проходило мінімально. Тому так, і разом з цим приходять інші фактори, це те, що мені і нам потрібно вигадувати різні забавки вдома. І найбільша така забавка – це книжки. Тому для нас книжки стали таким великим помічником на цьому шляху. Весь час були такі різні фактори, типу спека. Було, мабуть, тижні 4, за все літо великої спеки. І у нас вдома було нереально жарко. Ми купили вентилятор, дуйчик, і він взагалі мало допомагав. Тому це були також додаткові нерви, переживання, тому що спека – це теж не дуже добре для нас. Але, слава Богу, спека пройшла, настав вересень, і з ним інші складнощі весь час. Вони ніколи не закінчуються, мені здається, ці складнощі. І пора вже до них якось адаптуватися остаточно. Але не дуже хочеться. Все-таки хочеться вірити, що якось налагодиться все. Влітку я також дуже мало виходила на вулицю. Мабуть, рази 4. І це печально, тому що я дуже люблю гуляти на вулиці. Але вже як було. Просто сумно, що попереду осінь, зима, і теплих деньків вже не буде багато. А те, що було, воно вже минуло. Тому, да.
хочу зробити нові ігри. Я знайшла дуже класний канал в Телеграмі. Там розміщують різні знахідки, типу дитячі ігри, розвивашки, картинки. Я їх просто роздруковую, потім пропоную і заходить на ура. І у нас з минулого разу залишились в нормальному уже. З минулого разу, коротше, у нас є ці малюночки, але треба вже щось нове, бо вони набридли і вже не викликають такої цікавості. Тому я позберігала те, що могло б підійти по віку, і треба роздрукувати. Я не знаю, чи сьогодні встигну з такими темпами, як я. Підклею крючки. Мабуть, ні. Сьогодні вже ранок наступного дня. Вчора я все-таки доклеїла всі книжки. І, мабуть, навіть більше, ніж планувала. І вийшла величезна стопочка. Але лягла о 2:30. Коротше, пізно. Але закінчила, і це найголовніше. Зараз покажу. Це ми знімаємо місяць. Біля телевежі класно світиться. Музика.